Це частинка диплому військовослужбовця, який служив в Преторіанській гвардії. Тут буквально є кілька літер, але наші колеги з Великобританії нам допомогли їх атрибутувати. Колекція, яка зберігається у фондах історико-культурного заповідника Межибіж, налічує понад 60 фрагментів римських військових дипломів, розповідає науковий співробітник історико-культурного заповіднику Межибіж Олександр Надвірняк. І, каже, вперше показує їх на загал. Самі римські військові дипломи видавалися людям, які відслужили в римському війську відповідно 25, 16 або 26 років, в залежності від роду військ. Спектральний аналіз показав, дипломи виготовлені з бронзи. І, розповідає, складалася з двох суміжних пластин 15 на 20 сантиметрів. На яких карбувалися відповідно в спеціалізованих майстернях текстівки, які зазначали наступне, що я такий-то, такий-то імператор, видаю відповідний диплом конкретній особі, конкретному легіонеру, який конкретно відслужив стільки-то років у війську, в такому-то, такому-то підрозділі, локації, які були на наступних територіях. Водночас, каже, цим дипломом засвідчувалося надання легіонеру громадянства Римської імперії. Був перелік пільг, які надавалися ветеранам. І даний документ, ну, якщо на сьогоднішню мову перекладати, це відповідно диплом про вищу або середню спеціальну військову освіту, це паспорт, це свідчення про звільнення від податків. Повністю вцілілих артефактів, говорить науковець, не зустрічали, а фрагменти знаходили на території 8 областей України. Це Хмельницька, Тернопільська, Житомирська, Вінницька, Київська, Одеська області, ну і територія Криму, Миколаївської області, це територія Ольвії. Римські військові дипломи – це є нетипові знахідки для варварських територій. Військовослужбовці, каже, здебільшого набиралися з територій, як тоді вважалося, варварських племен. У фондах, розповідає науковець, мають фрагменти 4 військових дипломів із 5, які існували на той час. Це були дипломи так званої преторіанської гвардії, тобто це, ну, як можна, в принципі, сьогодні говорити, сучасний спецназ. Це були військовослужбовці римських флотів, також морська піхота. Науковець показує фрагменти військового диплому особистої гвардії імператора. Це категорія так званий Золотий легіон, це Золота тисяча, лейб-гвардія. Імператор, коли від'їжджав з Риму, вони його супроводжували. Знайдені артефакти, розповідає, охоплювали 3 століття нашої ери. Є дипломи кінця 1-го століття, заповняється 2-ге століття повністю, практично всі імператори в нас представлені, і дипломи, які представлені першою половиною 3-го століття. За словами Олександра Надвірняка, колекція фрагментів римських військових дипломів є найбільшою в Україні. Припускає, вони могли потрапити на наші землі з торговими караванами, або їх власники через нашу територію поверталися з римського війська додому. Михайло Жило, Олександр Юрішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.